Кажуть, новорічні мрії здійснюються, якщо до свята правильно підготуватися. Ми вирішили не нехтувати правилами і допомогти здійснити задумане тим, хто якраз у цей час на роботі. Бікурантів не обіцяємо, а от можливість попросити найсокрованіше в самого Діда Мороза, будь ласка. До речі, безкоштовно. Наш тариф – радісна реакція на сюрприз та хороший настрій. Ось і я. Власний? Ні, не кореспондент. Під Новий рік – власний Дід Мороз, телебачення. Борода на місці, замість палиці Діда Мороза – мікрофон, замість мішка – записник. Дізнаємося про бажання, які загадають у новорічну ніч. Хто зараз вже підсуває стільці до новорічного столу, а хто заступає у вечірню зміну на варту спокою, порядку та здоров'я? Очікування. Ось чим займаються правоохоронці саме зараз. Робота попереду, каже капітан з досвідом новорічного чергування. Новорічну ніч зазвичай поздоровляють нас. Не один, а, навірно, кілька сотень громадян. Основне новорічне порушення – святковий гамір. Проходив воно весело в місті нашому Хмельницькому, без будь-яких казусів. Керівник Хмельницького міського відділу УМВС Діда Мороза прийняв гостину. Жартує, мовляв, хоче, щоб у них роботи у 2011-му було менше. Щоб скоїлося як можна менше злочинів і правопорушень. Люди були, відповідно, уважніші один до іншого і добріші. В управлінні МНС Діду Морозу теж радіють, лише дивуються, чого без Снігурки. Білобородому порадили не курити ні сигарок, ні махорки. Тут не жартують ні з вогнем, ні з бажаннями. Щоб нас поменше нас визивали. Щоб в людей все було гаразд. Не було пожеж, ніяких надзвичайних пригод не ставалося. Розповіли і про специфіку роботи у сьогоднішню ніч. Кажуть, головне, щоб екзотичну мавпочку не шукати. Отакий виклик у 2010-му був. Ну, на жаль, у нас такої дресирувальників і кліток для тварин немає. Тут теж всі в костюмах, правда, не в карнавальних. У людей в білих халатах часто буває так, що... Новий рік зустрічаємо біля ліжка хворого. Після опівночі розпал святкування. Свідками всяких курйозів стають лікарі швидкої. Годину-дві святкували, а далі почалася наша робота. Головне бажання лікарів – про здоров'я. Найпрекрасніший тост усіх поколінь. Міцного здоров'я і поменше нам викликів. Здорову націю. Ніколи не хворіти. Миру, спокою. А ось в облдержадміністрації у цей час спокійно. Голова облдержадміністрації каже, затишок перед великою роботою. І бажання йому загадувати відповідально, не те слово. Добре поміркував, яке загадати Діду Морозу. Мрію, звичайно, щоб моя рідна Хмельниччина була заможною, а жителі нашої області щасливими, усміхненими і впевненими в завтрашньому дні. Минув ще один рік. Змінилися потреби кожного з нас, змінилася мода, наука і навіть клімат. А ось бажання залишилися незмінними. Незалежно від статусу, бажання простого людського щастя – одне для всіх. Не забудьте загадати своє. З Новим роком! Олексій Єленко, Володимир Паламар, Олександр Горішевський для Подільської панорами.